Тим часом дипломатичний скандал. Президент Болгарії Румен Радєв, який хоче переобратися на другий термін, заявив, що вважає Крим російською територією і заявляє про неефективність антиросійських санкцій Європейського Союзу. Про це він заявив на дебатах у четвер разом зі своїм нинішнім головним політичним опонентом на пост президента Анастасом Герджиковим. Під час дебатів опонент чинного президента заявив, що навпаки вважає Крим українською територією, незалежно від того, який прапор зараз над ним майоріє. Він заявив, що санкції проти Росії не можна скасовувати, доки не буде вирішено справу Криму і питання прав людини на території Росії. Натомість чинний президент Румен Радєв заявив, що санкції неефективні. Надзвичайно важливо мати прагматизм у зовнішній політиці. Санкції проти Росії виглядають неефективними. Нам потрібна прагматична політика щодо Москви. Не в останню чергу ми не повинні забувати, що Росія є дуже важливим фактором у боротьбі з глобальним тероризмом. Росія не може бути нашою моделлю розвитку, але Росія не може бути нашим ворогом. Ну і вже є реакція Українського міністерства закордонних справ на цю заяву. Наше МЗС вимагає спростувань від президента Болгарії. Його слів про це повідомляється, що сьогодні МЗС викликало також болгарського посла Костадіна Каджабашева. Українська сторона довела до посла позицію про некоректність і неприпустимість висловлювання президента Радєва щодо Криму під час теледебатів. В МЗС зазначає, що слова чинного президента не сприяють розвитку добросусідських відносин між Україною і Болгарією, а також різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Очікуємо спростування президентом Болгарії Радєвим його вчорашньої заяви, наголосили в МЗС. Ну і з нами на прямому зв'язку перебуває Тарас Жовтенко, експерт з питань міжнародної безпеки. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Так, у нас добрий зв'язок з вами. Ну, перш за все, хотіла б у вас запитати, як ви вважаєте, якщо от в Європі, в центрі Європи активізувалися знову дискусії про те, там, чий є Крим, і президент держави Євросоюзу говорить такі речі, як президент Болгарії на вчорашніх передвиборних теледебатах. Про що це може свідчити? Тобто це посилення російської ролі в зв'язку з там енергетичною кризою, економічною кризою, яка зараз стосується абсолютно всього світу, не тільки Європи, Сполучених Штатів, Азії. Чи от це просто випадкова ситуація, з якої не потрібно робити далекосяжних висновків? Ну, перше все, це не зовсім випадкова ситуація в першу чергу, але ми повинні пам'ятати, що, по-перше, ми говоримо про внутрішньополітичний контекст. Так, тобто, це були дебати, які були орієнтовані в першу чергу на внутрішнього споживача. По-друге, ми говоримо зараз про країну, яка традиційно серед ще цілого ряду європейських країн Європейського Союзу більш-менш прихильно, скажімо так, відноситься до Росії, до російської позиції сучасної в міжнародних відносинах в цілому і в європейській політиці. Ну і по-третє, ми теж повинні розуміти, що Болгарія не репрезентує в жодному випадку цілий Європейський Союз, і Болгарія є не єдиною країною Європейського Союзу. Це ще один, до речі, фактор, який ми повинні пам'ятати, коли аналізуємо цю ситуацію, що в досить багатьох країнах Європейського Союзу, і в більш розвинутих, і в тих, де є середній рівень розвитку, так, в досить багатьох країнах Європейського Союзу на сьогодні існують групи людей, яких можна назвати євроскептиками. І тому ці подібні заяви, які ми почули сьогодні на цих дебатах, так, вони резонують з цим баченням критичним Європейського Союзу в цілому, європейського об'єднання і кризи самого по собі цього європейського об'єднання. Ну і аргументи під оцей євроскептицизм, вони вибираються дуже різні, починаючи від критики безпосередньо там певних економічних моментів чи спільних політичних моментів Європейського Союзу, і закінчуючи зовнішньою політикою, в тому числі питаннями, які пов'язані з
протистоянням російській загрозі, з російськими санкціями. Ну і в принципі, от якби те, що стосується зовнішньополітичного вектору Європейського Союзу. Тобто, оці фактори нам треба обов'язково пам'ятати, коли ми чуємо якісь подібні заяви. Ну, але чому євроскептицизм дуже часто дорівнює симпатіям Російської Федерації? Адже насправді і в нас багато євроскептиків, і не всі вони далеко є симпатиками Росії. Чому зараз переважно між цими поняттями є знак дорівнює? Як цьому зарадити? Можливо, треба провадити якісь політичні зв'язки, налагоджувати з євроскептиками, також українським політикам? Ну, власне, якщо ми говоримо про євроскептицизм в країнах ЄС, то оцей знак рівності між проросійськістю і євроскептицизмом – це в першу чергу заслуга російської зовнішньополітичної пропаганди, тому що Кремль чудово розуміє, що євроскептицизм як явище він існує в країнах Європейського Союзу. Тобто це об'єктивний факт, ігнорувати чи обійти, який в принципі неможливо. І росіяни просто синхронізують, скажімо так, цей євроскептицизм з скажімо, цією більш критичною агресивною політикою ЄС по відношенню до Російської Федерації. І відповідно вони таким чином стараються робити так, щоб принаймні в медійному просторі політичних заявах про російськість і євроскептицизм приблизно мали знак рівності. В наших реаліях ця ситуація в принципі мало ймовірна, тому що ми маємо на сьогодні фактом збройну агресію Російської Федерації проти України, і тому наш євроскептицизм він в принципі не може бути синхронізований з проросійськістю, як мінімум через ті причини. Але якщо говорити про країни Центральної Європи, Західної Європи, то росіяни стараються зробити абсолютно все, щоб ось цей внутрішній євроскептицизм суспільств країн Європейського Союзу, він в тій чи іншій формі був максимально проросійським. І ще одне питання хотіла б вам поставити. Напередодні з'явилася інформація про те, що є проект резолюції Конгресу про невизнання Путіна президентом Росії після 2024 року. Йдеться поки що про проект резолюції, не про доконане рішення. Вже є реакція, звичайно, Кремля, який заявив, що це втручання у його внутрішні справи. Але все-таки, як ви вважаєте, що це за посил з боку Сполучених Штатів і як на нього буде реагувати не тільки на рівні публічних заяв Російська Федерація, адже дивно виходить, реєструється проект резолюції про невизнання Путіна президентом 2024 року. Тут же з'являються навіть не чутки, а повідомлення, сигнали про можливу зустріч Байдена Путіна вже цього року, до Нового року, найближчим часом. От що там відбувається, я маю на увазі у Сполучених Штатах, що це за внутрішня боротьба і як це може відобразитись на нас? По-перше, почну з кінця, з приводу можливої зустрічі Байдена-Путіна або хоча б розмови, бо там є різні версії, в тому числі про те, що ця зустріч буде проведена в формі онлайн-бесіди. В першу чергу джерелом цих повідомлень є сама Російська Федерація. Очевидно, що російське керівництво і Путін особисто дуже хочуть такої зустрічі, і очевидно, що і міграційна криза на польському кордоні, і в принципі, російські війська на кордоні з Україною Росією використовується як теж один з інструментів гібридного впливу, в тому числі для того, щоб таку зустріч зробити можливою. Білий дім поки що дуже обережний в коментарях, і він, наскільки я собі зараз пригадаю, він сказав, що не виключає можливості такої зустрічі, але деталей поки що немає. А з приводу цієї резолюції, тут більш очевидним є те, що американський сенат з Конгресом хочуть, скажімо так, теж зіграти в цьому загальному комплексному політичному курсі Сполучених Штатів тиску на Російську Федерацію. Тобто, ми чуємо критичні заяви з боку Білого дому, ми чуємо критичні заяви з боку Державного департаменту. І ось тепер Сенат з Конгресом теж вирішив сказати своє слово для того, щоб
ззовні, принаймні, от і європейська аудиторія, і росіяни так само, щоб вони бачили комплексну позицію політичних інститутів Сполучених Штатів. Що це не тільки там, наприклад, ініціатива Білого Дому чи Державного департаменту з приводу критики агресивного курсу Російської Федерації. І так само і американський парламент, обидві палати теж долучаються до цієї боротьби і до цього тиску, вірніше, і теж пробують в міру своїх можливостей, в міру своїх компетенцій долучитися до того, щоб ця політика тиску штатів була максимально комплексною. Ну і відповідно це теж сигнал і європейським союзникам з приводу консолідації позицій і всередині і європейських країн, і в принципі європейської спільноти по цьому тиску. Ну а кінцевий результат, чи буде ця резолюція проголосована і наскільки вона буде реалізована, це вже буде залежати в тому числі від поведінки зовнішньополітичної Російської Федерації, ну і відповідно від того, чи відбудеться, якщо відбудеться, то в якому форматі і з якими результатами ось ця розмова між Байденом і Путіним. Ну а от як ви гадаєте, це не буде сприйнято такими країнами, як Україна, зокрема, як не те, щоб, як то кажуть, в медійному розумінні зрада, але тим не менше, все-таки як прогинання під путінський шантаж. Адже зараз весь західний світ говорить про можливість не гібридної, а цілком реальної військової атаки на Україну з боку Російської Федерації вже найближчим часом. Вже цієї зими концентруються війська вздовж кордону. Про це Сполучені Штати неодноразово вже заявляли на різних рівнях. Ну тут більшу роль будуть відігравати конкретні обставини, в яких ця зустріч буде відбуватися. Тобто, що буде передувати безпосередньо цій зустрічі, і відповідно її наступні наслідки. От після цього можна буде говорити про те, чи дійсно Білий Дім умовно прогнувся під шантаж росіян. Ось чи він, так би мовити, відстояв власну позицію антиросійську. З приводу можливої агресії, безумовно, росіяни розглядають цю опцію, але ми повинні пам'ятати, що Росія завжди використовує свій силовий блок і спецслужби, і збройні сили в першу чергу для досягнення політичних цілей. Тому росіяни, якщо будуть обирати момент в майбутньому для початку цієї збройної агресії, вони будуть обирати момент, коли і Захід колективний загалом в їхніх очах, і Сполучені Штати будуть мати найслабші позиції. І другий момент, коли росіяни будуть впевнені в тому, що їм за цей факт агресії, нової проти України, для них не буде ніяких зовнішньополітичних наслідків, економічних, власне, політичних і так далі. І от мені здається, що позиція Сполучених Штатів зараз це консолідована, коли ще додається антиросійські дії Конгресу і Сенату. Це теж одна з форм демонстрації російському керівництву, що наслідки однозначно плануються, і спектр тиску на російське керівництво у випадку активізації російської агресії проти України, цей інструментарій вже готовий. І він уже на столі, він розглядається як один з варіантів дій. Що ж, дякую вам, Тарас. Тарас Жовтенко, експерт з питань міжнародної безпеки, був з нами на прямому зв'язку.